Дорогі друзі, дорогі телеглядачі, «Файний ранок» триває на телеканалі UA Тернопіль, 8.12 на годинку, а це означає, що вже підійшла до свого зіркового часу наша зіркова рубрика «Зіркові гості». Боже, яка тавтологія. Мене за це керівництво поб'є. Я жартую. На рахунок чого не жартую, так на рахунок того, що зараз ми будемо спілкуватися із першою гостею нашої п'ятничної ранкової студії, з гостею, яку я анонсував на початку нашого ефіру, експерткою із активного відпочинку. Та інструкторка, яка поведе вас в гори, і ви точно не замерзнете, точно не простудитеся, а з позитивними емоціями повернетеся до щоденного ритму. Єлизавета Бурковська, інструктор з активного відпочинку. Що ще? Що ще варто додати до характеристик, до як тебе, ну, як повно, по-перше, повної характеристики? По-перше, доброго ранку. Доброго. По-перше, пане ведучий, привітайтеся, будь ласка, завтра. Так, доброго ранку. Дякую. Ну, в основному, інструктор з активного відпочинку – дефіс-менеджер, якось так. Отак. Інструктор з активного відпочинку – це людина, яка володіє певною інформацією, як безпечно відпочивати. Так. Так, не тільки володіє, а ще й впродовж подорожі допомагає людям, власне, зробити їхню мандрівку безпечно. Мандрівка. Це може бути як індивідуальна, так і групова. Що, та, що варто знати, особливо зараз, в період, коли температури стають все нижчими і нижчими, фактори, які впливають на здоров'я, їх все більше і більше, це і там і вітер, і холод, і сніг. І транспорт. Як підготувати себе тим, хто вперше йде, ну, бо я вже говорив на початку, що люди, які мають досвід подорожей взимку, вони вже готові, в них вже є певні знання. Для тих, хто не має знань, але має непереборне бажання подорожувати взимку, що потрібно пам'ятати? Ну так, дійсно, зараз такий період, коли люди задумуються про те, що робити під час зимових, так сказати, канікул. Вакацій. Бо, ну так, щось подібне, бо всі мають свої вихідні дні. Ну, по-перше, на чому дуже варто наголосити, це фізична підготовка. Якщо людина ніколи не була в горах, ніколи не перебувала в таких умовах, навіть влітку, то їй буде, і спортом теж не займалась, то їй буде дуже важко просто фізично. Будьте готові до того, що це стрес для вашого організму. Ну, по-перше, це стрес, оскільки це некомфортні умови, як тут зараз у нас в студії, ми сидимо, нам тепло, комфортно і класно. Ми в зручному одязі, більш-менш. Так, так. Це все відбувається безпосередньо, коли дме вітер, коли йде сніг, може бути дощ, може бути крига, тобто не дуже, скажімо, може бути і болото, якщо снігу мало, так. Не дуже комфортні умови. І плюс різний рельєф. Тобто ви маєте постійно спускатися, постійно підніматися. Якщо лежить великий шар снігу під ногами, ви не бачите, що є. Тобто треба ще дуже обережно переміщуватись, треба знати, як це правильно робити. Тобто ну, фізична підготовка, насправді, це регулярні заняття спортом. Тут розминка не пройде, але пройдуть, наприклад, ігрові види спорту. Там футбол, волейбол, баскетбол. Більш рухливі? Так, аби... так. Те, що має такий, як це правильно сказати, ривковий біг. Тобто, коли тобі там треба різко зреагувати. Так, так, і... так, так. Тобто, це якраз тренує добре серце, і якраз воно в нас відповідає за те, що за ту кількість кисню, яка в нас надходить до наших всіх ручок, ніжок і так далі. Відповідно, плюс ще біг добре впливає. Ну і звичайно, зараз популярний кросфіт. Це такий спортивний комплекс, вправ, так, який поєднує в собі насправді багато різних напрямків. Це таке от фізичне підготовка. Це щодо фізичної. Так, це щодо фізичної. Додатково, само собою, треба мати там специфічне спорядження. Окрім специфічного спорядження, потрібно мати чітке усвідомлення. Ось у нас є така проблема, я помітила в людей, що ми до себе ставимось трошки ніби нехтуючи. Тобто, ну, там в мене кашель тиждень часу, нічого, нормально, поїду в транспорті. Тобто, якщо організм ослаблений, це, ну, варто поїздку відкласти. Якщо, наприклад, немає з ким поїхати, з ким досвідченим. Якщо, ну, от в перший раз ви без карти, ну, ніде не були. Ну, я взагалі вважаю, що це не варто робити, якщо ви не досвідчені. Звичайно, звичайно. Без карти і без інструктора їхати. Звичайно, це просто must have. Перший пункт – фізична підготовка, другий пункт – спорядження, третій – хороша людина, на яку ви можете покластись біля вас. І не просто, що хороший друг, з яким ви там вчилися, той, який в горах вже, можливо, навіть роками, ну, або
принаймні має досвід якихось зимових сходжень або сходжень на високогір'ї, було би добре. Ну і плюс розуміння того, власне, що ви робите. Тому що я зустрічала багатьох людей, які просто йдуть, ну от зараз популярна така, так, і зараз популярна така є розвага, називається «Зустрічай Новий рік на Говерлі». Вау! Так, коли ти, ну, пропонують деякі турклуби, деякі навіть туристичні фірми, ви підніматесь на Говерлу і в дуже класні мінус 15, мінус 20, ви там танцюєте всю ніч, намагаєтесь розвести багаття. Мова йде про новорічну ніч і не так, тільки. Так, так, так. Звичайно, це, я ж кажу, це така розвага. От вона усіх називається, як новорічний похід на Говерлу. То в мене був один знайомий, і з його сторони це виглядало як, ну, ми заперли кожен по 5 кілограмів дров, розпалили багаття. Навіть дрова з собою беруть? Ну, на Говерлі ж дерев немає, як ви розпалите? Просто на самій вершині. Ага. Якби самий сік, що от на самій вершині. Не приходять, відкопують собі для наметів місце, можна сказати, прикопують намети трошки в сніг, і, ну, а спати в ньому холодно. Він як перший раз поїхав, не мав потрібного для цього спорядження. Вони позамерзали як цуцики. У них була одна пляшка шампанського на всіх. Ну, я думаю, дія швидко закінчилася, і це як, не дало як шампанського, діалогу. Так і вогню вони мусили чекати, оскільки сонце сідає взимку рано і встає. Скажімо так, пізно, то вони мусили чекати 6-7 ранку для того, щоб почало хоч трохи розвиднюватися і звідти спуститися. Я б не ризикнув на такі. Ну, зараз він розказує це як найдивовижнішу подію свого життя. Шабайгувала. Просто шабайгувала. Так, я б не дивись, ризикнула. Якщо ти говориш про те, що стає популярним такий вид розваг, зустріч нового року на Говерлі чи ще щось інше, будь-який активний відпочинок, він має бути добре спланований. Як прорахувати певні ситуації, до яких ти можеш бути не готовий. Та? Я розумію, що ми не на високогірних вершинах, і там суви снігу, можливо, не такі, ну, у нас в Карпатах не такі загрозливі, але чи є якісь такі моменти, ну, абсолютно непередбачувані, які ви не можете врахувати, і що в таких випадках робити? Звичайно, звичайно. До таких моментів варто віднести погоду. Це просто от в Карпатах особливо це найбільш непередбачувана штука, яку тільки можна придумати. Попасти на нормальну погоду в Карпати – це рідкість, так? Ні, попасти на нормальну погоду ви можете, просто вона настільки мінлива, що це міняється просто... На очах. Ось так, так. Ти можеш стояти зараз, робити там гарний кадр, гарну фотографію, і подув вітер 2 хвилини навколо хмари, і ти не знаєш, куди йти. Відповідно, такі ситуації можливі. Можуть бути якісь непередбачувані опади. Наприклад, подивився прогноз погоди, там прогноз пише, буде ясно, сонячно, нормально. Почав іти сніг, ти бачиш, що реально його кількість дуже велика, і якби, ну, куди тобі вже йти? Ти не впораєшся абсолютно. Справа в тому, щоб, от, як я на початку вже казала, адекватно потрібно завжди оцінювати свої сили. Так, свої сили і можливості, тому що, ну, спорт вирішує далеко не все. Ви от йдете, біжите, рветесь там на ту вершину, навіть якщо воно якась невисока, все одно, знаєте, ж таке своє досягнення от для себе, що я вийшов, я крутий. Так. Якщо навколо туман, то просто розвертайся і йди в село. Да, цього разу ти крутий не став, але... Так. Зате ти зберіг своє життя. Так, звичайно, життя, здоров'я, ти перебуваєш у безпеці. Минулого року був дуже прикрий випадок, якщо ти чув, коли просто замерзнувши, попавши в несприятливі погодні умови, загинув 2 хлопців, один з яких дуже досвідчений турист і брав участь і в всяких і високогірних сходженнях, і там професійний альпініст. Просто це була величезна трагедія. Насправді. Чому помилка була? Просто от зненацька. Навіть зненацька налетів на них вітер, хмара сіла на вершинку, і все, вони просто погана видимість, дуже сильний вітер. Наскільки я знаю, то просто обмороження. Ти сама потрапляла в такі ситуації, коли які це відчуття? Це щось, як от у фільмах показують, просто не знаєш, що робити, в тебе починається паніка, ну, кінець світу, які там ще можна алегорії називати. Попадала, насправді, так. Не в дуже такі страшні ситуації, бо
більше, коли ти багато вже ходиш, ти помічаєш, як міняється вітер, що там оп, інший напрямок, значить, може там щось надути. Іноді буває таке, що ти знаходишся, наприклад, на одному хребті і бачиш, що там на сусідньому хмари, тобто це вже такий тобі дзвіночок, що ось придивися уважно, так, за рухом хмар, то якщо можна десь обійти, це називається траверсом обійти вершину, знаєш, якби не виходити на неї, то краще надати цьому перевагу, ніж там кудись виходити, бо можуть бути різні випадки. Схованки є на гірських хребтах, аби от в таких ситуаціях, коли немає можливості спуститись в село чи заховатися якимось іншим чином, чи будують для туристів якісь своєрідні такі хатки, чи як це називається? Ну дивись, насправді дуже ти от просто зачепив болючу тему, дуже актуально для українського туриста і не лише там професійних якихось, а просто навіть для тебе, якщо ти хочеш навіть просто влітку кудись виїхати. Це відсутність туристичних притулків. Зараз потроху силами різних туристичних клубів це виправляється. Наприклад, минулого року, не пам'ятаю, чесно кажучи, хто з наших колег робив, ставили такий намет просто в горах, шатро, в якому всередині був дизельний генератор, в якому було таке невеличке, але освітлення, в якому було опалення. І ви могли спланувати собі свою подорож таким чином, щоб зупинитися там. Тобто, або на якомусь привалі, або, відповідно, на ночівлю. Там це коштувало якісь символічні гроші. Зрозуміло. Так, відкривають зараз різні табори, так звані. Тобто, побудували зрубчик і пускають туди туристів. Щось на кшталт хостелу такого примітивного, де теж можна переночувати, зупинитися. Але от нам цього не вистачає, колосально. Тому що... в Європі ти маєш можливість порівняти. Так, я маю можливість порівняти. Наприклад, от навіть ми були в Болгарії, в болгарських горах, вони там трошки вищі за наші. І ось там висота там 3-400, наприклад, стоїть такий собі, дерев'яний будиночок, такий невеличкий, максимум четверо людей. Але це вже якийсь прихисток, звичайно, тому що там вітряна сторона, ти там виходиш вранці на підйом, на штурм тої вершини. Тобі потрібно десь від того вітру заховатися. Намет він дає захист, звичайно, але це ж не такий, як коли це стаціонарна споруда, це, звичайно, кращий вибір буде. У нас цього не вистачає, і в нас трошки взагалі от всі Карпати, майже вся українська частина, вона є територія заповідна. Тому, згідно законів України, там заборонено робити якісь споруди на фундаменті. Так, тобто там можна поставити якийсь прообраз хатки, якщо ти бачив фотографії такі з полонин, де гуцули випасають, то там є такі зрубчики. Тільки такого типу зрубчики. Так, так, тільки такого типу, але якщо поставити щось слабеньке, то його може спокійно, наприклад, на Чорногірському хребті вітром здути. Так, там бувають дуже сильні пориви вітру. Так би мовити, інвентар. Що необхідно брати з собою першочергово? Пальники, теплий одяг, багато пар сухих шкарпеток чи ні? От твоя така спостережливість, давай так проаналізуємо. Помиляються люди найбільше при виборі чого? Одягу, спорядження, палок? Що необхідно? Всього. Абсолютно. У всьому можна помилитись, насправді. Перед кожним таким походом, незалежно це літні, зимові чи там високогір'я, бо на високогір'ї завжди сніг, то ми проводимо завжди детальну консультацію, інструктаж, так, прямо ж цілі такі списки скидаємо, і вже є певна установлена модель, скажімо так, за якою, в напрямку якої потрібно рухатися. Перш за все одяг, звичайно. Одяг. Так. Так званий водовідштовхувальний шар, гріючий шар, водо- і вітронепроникний шар. Ага. Три таких от пункти. Так, що воно собою являє на практиці? Перше – термобілизна, яка добре відводить вологу. Це, скоріш за все, буде не та, що з начосом, а така саме спортивна. Синтетичні матеріали. Звичайно, це синтетичні матеріали. Чому їм надають зараз перевагу в туристичному світі? Тому що вони досить добре тягнуться, забезпечують компресію тобі, забезпечують додатково відведення вологи. Це якраз от те, про що я, на чому я от зараз наголошую. І плюс не сковує твоїх рухів. Тобто вона все тягнеться, так. Ну і, звичайно, немає ні
неприємного запаху. Mm-hmm. Тобто, коли ти 2-3 дні знаходишся в пухозі, іноді бувають такі обставини, коли ти просто не можеш собі дозволити стати тут на висоті 3000 помитися. Звісно, в такому випадку там тільки вологі серветки якісь можуть рятувати, чи ні? Чи вологі серветки? Холодні джерела, нормально. Так, в озера, в річку. Ну, але це вже інша історія. Взуття. Яким повинно бути взуття? Взуття має бути спеціальне трекінгове. Наприклад, тут в літні походи можете вдягти собі якісь хороші бігові кросівки. В принципі, це допускається, хоча це не є бажано, але можна. З зимовими походами таке не проканає. Тобто, такого формату черевики, як у мене, однозначно не пройдуть. Має бути спеціальне трекінгове взуття, воно має бути конкретно зимового призначення, а не літнє там з сіточкою. Якщо воно немає вже трекінгового, то це хоча б має бути мембрана, якийсь гортекс, щось таке, що не пропускає вологу. Це те, що добре фіксує ногу, має міцну, якісну з протектором підошву і захист від температури, тобто якесь утеплення. Більше не від температур, більше навіть від вологи, оскільки якщо ви йдете там в снігу, наприклад, то там по коліну може бути снігу і елементарно ноги мокнуть. Тому має бути хороше надійне взуття. На додачу до взуття ще йдуть так звані бахіли або гамаші, якщо бачив, такі от вдягаються. До речі, завжди думав, для чого вони носяться? Аби зігріти тут ногу чи? Ні, вони носяться для того, щоб коли ти йдеш, от як та ситуація, де ти по коліну в снігу, щоб в тебе в черевик не засипався сніг. Просто все насправді банально. Ці матеріали теж синтетичні, з них сніг просто не налипає на них, а струшується собі спокійно. Ну і вони плюс відіграють ще, знову ж таки, водонепроникний ефект створюють. Це ось щодо там про утеплювальний шар говорили, про взуття поговорили. Наплічники, гріючі засоби, ці пальнички. Спершу про гріючий шар. Тобто на додачу ти в термобілизні ж просто не підеш. Звісно. Тобі потрібна якась тепла кофта плюс штани. Штани, ясно, що не такі, на які би міг налипнути сніг, але і не джинси, бо джинси, коли намокають, вони важчають, плюс вони дуже продуваються вітром, це логічно. Штани простенькі, спортивні, з шелом якимось, тобто щось, що буде вітру не проникне, якщо можливість від вологи захиститись буде, то це ще додатковий бонус. Флісова кофта, або щось їй подібне. Ну і знову ж таки вітру і вологу захисний шар, тобто це якась така штурмова куртка, хороший дощовик. Ну штурмовки, чому їм надають перевагу, бо це знову ж таки мембрана. Так. Це матеріал, який випускає твоє тепло назовні, тобто виводить вологу і паралельно з цим захищає тебе від попадання вологи ззовні. То якось так воно відбувається. Mm-hmm. Власне, приблизно так виглядатиме твій комплект одягу, якщо ти собі вирішив піти. Плюс рукавички. Рукавички деякі взагалі люблять по 3 пари носити. Такі, знаєш, стандартні флісові, такі лижні, і на додачу ще спеціальні вони верхонки називаються, які якраз від вітру захищають, такі, знаєш, схожі на великі рукавиці, оверсайз. Плюс шапка. Обов'язково. Звичайно, так. Тому що хтось вірить в це, хтось не вірить. Через голову ми втрачаємо велику кількість тепла і, відповідно, коли ти в шапці, тобі дуже комфортно. На жаль, у нас залишається взагалі немає часу для розмови, і це дуже прикро, адже на цю тему можна говорити довго. Сподіваюся, нам вдасться відзняти якісь ще експертні поради трішки згодом. Словом, перед тим, як вирушати у такий похід, та особливо зимовий час, варто обов'язково проінструктуватися, провести підготовку до цього, забезпечити себе комфортним, якісним і надійним одягом і прокласти маршрут, аби ваш відпочинок був якісним, якісь передбачити такі погодні умови. Так? Звичайно. І хороший намет, зимовий спальник і зимовий килимок. Це дуже важливо. Дуже багато елементів для того, аби ваш відпочинок залишив для вас якісь гарні враження. Єлизавета Бурковська була сьогодні у студії, спілкувалися ми на тему відпочинку взимку.